Володимир Паніотто, голова Київського міжнародного інституту соціології, з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю. Доброго дня. По цьому дослідженню розкажіть, будь ласка, чому, от не знаю, ви самі поясните цифри, але за відчуттям, от суто перебуваючи в країні, серед молодого населення, того, яке якраз вже навчалося в цих наших україномовних школах під час незалежності, діти, які зараз, батьки їх навчають і читати українською більше, і в них більше україномовних, україномовного життя, побуту і населення загалом з цієї категорії. Чомусь, мені здається, що 10% – це мало тих, хто перейшов на українську. Чи це багато? Розкажіть нам, будь ласка, хто серед цих 10%? Ну, на мій погляд, це мало. І мені здається, що в нас не зовсім правильний був спосіб українізації, що ми мали б скоріше намагатися сформувати політичну націю і менше робити наголосу на мову і етнічний склад. В принципі, на початку наших досліджень, ще в 90-х, виділялось три великі групи людей, які виділялися своєю поведінкою і голосуванням. Це були україномовні українці, російськомовні українці і росіяни. А росіяни українською мовою практично не розмовляли. Тоді було їх 22%, а зараз ця група фактично зникла. Тобто є 6-7% зараз людей, які ідентифікують себе як росіяни. І в нас, власне, залишилися головні групи – це російськомовні українці і україномовні українці. І ми мали можливість, от є, можна сказати, два способи заохочування людей. Є більш примусовий метод українізації, є заохочувальний. От заохочувальний є більш ефективним. Скажімо, якщо ми, от, мій університет, це один з прикладів того, як працює заохочувальні методи. Створили висококласний університет, де українська мова на дуже високому рівні, і щоб поступити, треба її дуже добре знати. І тому, якщо батьки хочуть, щоб їх діти отримали висококласне освіту, висококласну, то вони самі докладають усіх зусиль, щоб їх діти дуже добре розмовляли українською мовою. Чим більше примусовості, тим більше спротиву і більше конфліктів, і країна через це недостатньо інтегрована. Пане Володимире, чому вважаєте, ну чому от у дослідженні написано, що розширити вживання державної має хороші шанси південь України? За рахунок чого, знову ж, це малі діти, населення, яке навчається в школах українською, і чому саме у півдня є шанси більше, ніж у Донбасу? Мій колишній аспірант Антон Грушецький розробив комп'ютерну модель, яка описує конкуренцію російської і української мов і перевіряв різні фактори, які на це впливають. І показав, що, власне, на півдні більше шансів, ніж на сході. На сході взагалі за цією моделлю найближче 10-15 років змін не відбуваються, навіть якщо ми проводимо там всі ці міри, які в нас зараз є. Тому що відтворення мови у самому домогосподарстві, у сім'ї, воно тут домінує і значить більше, ніж всі інші заходи, які може зробити держава. Пане Володимире, можна от дуже коротко, але все ж хочеться це зачепити, тому що ви давно займаєтеся соціологічними дослідженнями. І до того, нас приблизно політики взяли на озброєння цю тему російськомовні, україномовні, дослідять ці розділення
десь близько 2000, початку 2000-х років, так, 2003-2004 зовсім активно відбувалося це розділення в політичному світі. До того, чи робились дослідження соціологічні по мові населення України, і чи було це принциповим от взагалі для виборців, для населення України? Ці дослідження проводились з 91-го року. І, власне, соціологи ще в 94-му році про це випереджали. Мій друг і колега Валерій Хмелько писав, аналізуючи дослідження між там Кравчука і Кучми, показав, що мова має дуже велике значення при голосуванні. Російськомовні більше голосували за Кучму, україномовні за Кравчука. І він тоді писав, що деяке ставлення до російськомовних українців, як не до зовсім правильних українців, може привести до того, що Україна втратить частину територій, бо в Росії вже зараз є люди, які звертаються до російськомовного населення України, як до своїх. І тому, що треба казати про те, що в нас є російськомовна українська культура, і розглядати цих людей як складову української політичної нації. Дякуємо, пане Володимире, за відповідь, за екскурс в тому числі, за ваші коментарі. Володимир Паніото, голова Київського міжнародного інституту соціології, був з нами на зв'язку. Вадим